Аби доїхати з Варшави в Мукачево, сьогодні потрібно мати міцні нерви та пару запасних коліс. Отже, виїжджаємо з Варшави. Дорога ніби є, але їхати досить важко, адже доводиться постійно маневрувати. Ями на дорогах перетворили автошлях в суцільне решето. Аби не розбивати свої автівки, 50% автошляху водії їдуть по узбіччю. Додаткова смуга для деяких автовласників набагато краще, аніж діряве дорожнє покриття. Їдемо далі і виїжджаємо на хорошу дорогу. Вона на цій ділянці також є. Трохи пришвидшитись можна біля озера Горбок. Та асфальт без ям також швидко закінчується. Середня швидкість, з якої водії долають цю ділянку дороги – 40-50 км за годину. А от біля села Залужжя – ще менше. Тут машини їздять настільки хаотично, що дорожні правила та розмітка втрачають будь-який сенс. З'явились додаткові смуги та зникли загальноприйняті правила про дорожній рух. Жах від цього, від цієї дороги. Ми навіть знаємо, що далі чекати від цієї дороги. Да. Вже вбились ми 4 колеса дали ми. За колеса дали ми по 1500 гривень за один скат. Ну я не знаю як. Кожен водій з літра бензина платить за дорогу і байдуже. Це дорога міжрегіонального значення Мукачево-Рогатин. Ця ділянка дороги саме державного значення, каже голова Іршавської райдержадміністрації Олександр Горін. Також додає, проблема в тому, що протягом 10 років дороги не ремонтувалися, не було систематичного виділення коштів на відновлення автопокриття. Відповідно, у 2019 році дороги просто не стало. Та перспектива їздити нормальним автошляхом все ж є. Облавтодор об'явив тендер. Вот, то есть я, насколько знаю, там, по-моему, 2 лота. Вот, на сегодняшний день, в принципе, уже проведены тендерные процедуры. Вот, и, ну, я надеюсь, что мы в марте месяце мы уже отримаем название фирмы, которая будет являться подрядчиком, которая выиграет тендер. И, соответственно, очень бы хотелось, чтобы мы там конец марта, начало апреля, чтобы мы уже распочали эти ремонтные работы. Причем сейчас вопрос идет не о МКО ремонте, а вопрос идет о поточно средний ремонт или же капитальный ремонт. Капитальный ремонт может провести на 2 объектах. То, скорее всего, лот идет у нас от сельца до границы Иршавского района, и, соответственно, второй лот – это Мукачевский район до города Мукачево. Вот, поэтому я думаю, что если это даже будут 2 фирмы, так они могут начать одновременно навстречу друг другу идти. Те пошли с Мукачева в сторону Иршавского района, а здесь пошли от сельца, например, тоже в сторону Мукачева. Я думаю, там при наличии нормальной техники, а я знаю, что прописывается в тендерных процедурах именно такие потужные, серьезные умовы для того, чтобы заходили серьезные компании, которые имеют оборотные средства, которые имеют свои и мощности по производству асфальтобетонной сумеши. Вот. Поэтому я думаю, что мы в этом году уже, слава богу, соединим Иршавщину с Мукачевщиной. З приходом весни та сприятливих погодних умов дорожники активізувалися. Цього року з дорожнього фонду 270 мільйонів гривень виділено на відновлення автошляхів області. Вже сформований перелік об'єктів, які будуть ремонтуватися цього року. А це майже 200 доріг як обласного значення, так і місцевого. У теплих районах краю підрядні роботи вже стартували. Розпочалися ремонтні роботи на дорогах Берегово-Кам'янське, Іршава-Інниця-Білки-Раковець-Вільхівка, Невитвенфоло, Дюла, Чорнотисів, Виноградово, Теково, Невитвенфоло. Ну і підготовчі роботи – це Великоберезнянський район. У кожному районі практично у нас є асфальтові заводи. Для того, щоб його запустити, йому потрібно дати ресурс, щоб він міг приготувати ту суміш, щоб її вистеляти асфальт. Якщо є потреба у великих об'ємах, то завод починає працювати і починається робота. Нагадаємо, 2400 кілометрів доріг місцевого значення на балансі Закарпатської ОДА з 2018 року, а 6 тисяч комунальних доріг – на утриманні місцевих, селищних і сільських рад. Проекти замовлені на відновлення всіх доріг краю. З понад 12 підрядними організаціями заключили договори на проведення середніх, поточних та капітальних ремонтів, адже ямкові для стану закарпатських доріг не актуальні. Загалом на реалізацію всіх проєктів необхідно 3 мільярди 600 мільйонів гривень.